Моделювання котеджу. Встановіть якості одиниць виміру міліметри, скориставшись пунктом меню Customize Unit Setup. Обидва діалогові вікна мусять містити міліметри. На видовому екрані перспектива. Створіть паралелепіпед за допомогою команди Create Standard Primitive Box та надайте йому наступні розміри. Наприклад, 10 метрів на 5 метрів ширина та длина споруд 10 тисяч міліметрів, 5 тисяч міліметрів та висотою 3 метри, 3 тисячі міліметрів. Кількість сегментів – одиниця. Перетворіть отриманий об'єкт в редагований полігональний за допомогою команди контекстного меню Convert to Editable Poly. Перейдіть в режим редагування граней. Polygons. Виділіть верхню грань та видавіть перекриття командою Extrude. Наступними параметрами. 200 мм. Натисніть команду F4, кнопку функціональну F4 на клавіатурі, якщо ребра не відображатимуться у видовому екрані. Перейдіть в режим редагування ребер Edge та виділіть на верхній площині об'єкту два менших ребра, зажатою клавішою Ctrl. Розділіть їх навпіл командою Connect із параметрами 1, 0, 0. Отримане ребро за допомогою команди переміщення Select and Move підніміть на висоту другого поверху по осі Z. Визовемо контекстне меню та надамо висоту за осю Z другого поверха 2500 мм. Перейдіть у режим редагування граней Polygons. Виділіть верхні грані даху споруди та видавіть за допомогою команди Extrude на 200 мм. Виділіть дві бічні грані стику даху та видавіть їх командою Extrude на 600 мм. Активуйте команду переміщення, натиснувши клавішу W на клавіатурі. Перейдіть на видовий екран Front, натиснувши клавішу F на клавіатурі. Та виправіть геометрію даху за осю Y на ваш розсуд. Перемикнемось на екран перспективи. Ви виділіть любу бічну грань та натиснувши клавішу Shift на клавіатурі, виділіть іншу грань. Після цього з зажатою клавішою Alt натисніть на бічні грані. Грані отримані. Видавимо на
за допомогою команди екструд на 600 мм. Далі створимо бічні вікна на першому поверсі. Для чого перейдемо в режим редагування ребер та виділимо два вертикальних ребра. Перевіримо. To Edge Selected. Виділено тільки два ребра. За допомогою команди Connect з параметрами 2.0.0 розділимо це ребро та таку ж операцію зробимо на іншому ребрі. Для створення двох бічних вікон поділимо отримане ребро командою Connect з параметрами 4.0.0. З іншого боку зробимо ту ж саму операцію. Перейдіть в режим редагування граней Polygons та за допомогою виділіть 4 грані під вікна та за допомогою команди Extrude видавіть на 100 мм для створення віконної рами. Перемикніться у режим редагування ребер Edges та за допомогою команди Connect з параметрами 1.0.0 послідовно виділіть горизонтальні чи вертикальні ребра та поділіть їх навпіл. Потім вертикальні навпіл з обох сторін. Таким чином вікна містять 4 сегмента. Перейдіть в режим редагування граней полігон. Виділіть отримані 4 грані кожного вікна, 16 полігонів. Скористайтесь командою Bevel у режимі By Polygons з параметрами мінус 60 та 60. Міліметрів відповідно. Ось таким чином. Віконні рами та скло на вікні зроблено. Створимо вхідні двері. Перемикнемося у режим редагування ребер Edges. Виділіть бічні грані на першому поверсі ребра та за допомогою Connect із параметрами 2-22.0 створимо проріз для двері. Отримані ребра поділіть командою Connect з параметрами 1.0 та за допомогою контекстного меню команди
перемищення, підійміть висоту двіри 2200 мм за вісю Z. Перейдіть в режим редагування граней полігон та виділіть грань для двері. І видавіть команду екструд на 100 мм. Перемикніться у режим редагування ребер та розділіть двері на 4 частини, послідовно виділяючи спочатку, наприклад, дві горизонтальних, а потім усі вертикальні ребра, розділивши навпіл. Перейдіть в режим редагування грані полігон, виділіть 4 грані дверей та застосуйте команду Bevel у режимі By Polygons із параметрами мінус 60 мм. Потім застосовуйте команду Insert з параметрами 160 мм та команду Extrude з параметрами 30. Виділіть грань підлоги та видавіть фундамент командою Extrude із параметром 200 мм. Виділіть три грані під дверима та видавіть команду екструд із параметрами 3,5 метра. Тобто 3500 мм. Далі створимо вікно і навіс над дверима. Видалимо бічну верхню грань, ось цю. На вкладці Edit Geometry активуйте команду Slice Plane – розподіл засічною площиною. Активуйте інструмент W – переміщення. Встановіть на потрібне місце січну площину та натисніть кнопку Slice для створення відповідного ребра. Та двох ребер відповідно для вікна. Після чого отожміть Slice Plane. Перемикнемось у режим редагування ребер. Виділимо, наприклад, ось ці два ребра та розділимо командою Connect. Після чого перемикнемось у режим редагування точок, виділимо ці дві точки та за допомогою команди MakePlanerX вирівнюємо їх. Ці ж операції на іншій частині створимо. В режим редагування точок виділимо дві точки та
Встановимо їх у потрібне місце. Наприклад, ось таке. Перемикнемось в режим редагування граней та видавимо за допомогою команди Extrude на 2,5 метри навіс. Перемикнемось у цю діалогову у вікно Left та за допомогою команди переміщень трошки викривимо цей елемент. Перемикнемось у режим редагування ребер та, наприклад, за допомогою команди Cut створимо ось такі сегменти. Після чого виправимо за допомогою команди MakePlanRPX геометрію майбутнього вікна. Грань видавимо на 6. Грань видавимо на 60 міліметрів. Розділимо на 4 частини за допомогою команди Connect триманий елемент. Та в режимі роботи з гранями скористаємось командою Bevel з параметрами мінус 60. Створимо циліндр в режимі автогрід та відкоригуємо його розміри. Радіус 60 мм. У режимі видавому вікні згори встановимо на потрібне місце та здублюємо за допомогою команди переміщення та Shift у режимі Instance цей елемент. Кількість сегментів встановлено одиниці. В режимі видавому вікні Left відредагуємо висоту цього отриманого елемента. Споруда готова.